християнські свята. Кожне з них є дивом. А чому вони є дивом? Як пояснити дітям? Як пояснити вам? Я розповім. Ви, напевно, сідаєте з батьками на Різдво до різдвяного столу, де є 12 пісних страв. Ви, напевно, ходили святити Пасху на Великдень. Знаєте, що таке Троїця? А я вам розповім, що таке введення Марії в Єрусалимський храм. Марії – Мати Божої. Уявіть собі, двоє батьків – свята Анна, святий Яким. В них дуже довго не було дітей, і вони молилися, просили Бога про дитинку і пообіцяли, що якщо вона або він народяться, вони приведуть дитинку в храм. Народилась дівчинка, вони назвали її Марія. Коли їй було 3 роки, вони привели її до Єрусалимського храму. І маленька Марійка побігла сходами, не озираючись. Коли я була мала, мені це свято здавалося дивним. Ну як так, маленька дівчинка побігла сходами і навіть не озирнулася на батьків. А потім я зрозуміла велич і гідність цього свята. Ми віддаємо наше серце Богові. Ми кажемо: «Боже, ось моя душа. Поведи мене, як це потрібно. Зроби так, як все потрібно, а я буду жити за заповідями твоїми». 4 грудня ми відзначаємо введення Марії в Єрусалимський храм. Пам'ятайте про цей день. Це велике свято.